Вже незабаром до Харкова прийдуть нові маршрутні автобуси. Тим часом в міськраді вже почали готувати транспортну мапу, куди виведуть цю техніку. Насамперед розглядатимуть затребуваність, тобто у густо населені райони, де відповідно і більше пасажиропотік, виводитимуть 8-метрові автобуси, а де запити менші, курсуватимуть 6-метрові. Приїхала перша поставка, наприклад, там 10 чи 20 одиниць підвижного составу. Є маршрут, номер не будемо називати який, на который там есть приоритет, чтобы туда этот подвижной состав поехал. Сформировали количество необходимого подвижного состава, все запустили, определили день, все, маршрут поехал. Опять. И вот таким образом 150 единиц, которые будут закуплены, они выйдут на улицы города. То есть это будет происходить там в интервале август-ноябрь. Дмитро Лобовий каже, що разом із цими автобусами харків'яни відчують і більше комфорту від перевезення. Адже нова техніка оснащена клімат-контролем, камерами відеоспостереження, місцями для людей з інвалідністю. Також увагу приділятимуть не тільки обладнанню салону, а й зовнішньому вигляду водіїв. Я думаю, що ми, знаєте, от як з чистого листа. От з чистого листа ми вводимо вже за правило, це 100% уніформа, чтобы водители были рубашечка, рубашка праздничная, рубашка будняя, соответственно, ну, там вся форма одежды была, соответственно, там, его положению и статусу. До речі, нові автобуси ходитимуть в тих місцях, звідки зараз виїхати практично неможливо. Попередньо в ці райони в першу чергу і поїдуть комунальні автобуси. Як працює частний перевозчик? Є маршрут, який має определенную рентабельність. На цьому маршруті, звісно, осуществляются перевозки. Любой маршрут, который будет нерентабелен, перевозчик никогда на нем работать не будет. Это все понятно. У города и у предприятия, естественно, коммунального совершенно другая задача. Обеспечить перевозку вне зависимости от того, рентабелен этот маршрут, либо нерентабелен. Поэтому благодаря обновлению подвижного состава, который будет происходить. И те самые проблемные маршруты, которые сегодня есть в городе, которые именно нуждаются вот в этом правильном профессиональном внимании со стороны коммунального предприятия, вот эти маршруты, на эти маршруты в первую очередь выйдет вот эта техника. Яна Щетинина та Ярослав Кононенко, Харьковские известия. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.